Злітати до Тель-Авіва тепер можна дешевше. Авіакомпанія SkyUp з 15 грудня відкриває прямі рейси до столиці Ізраїлю з Одеси. Відзначу, що ціни стартують від $110 в один кінець. Дістатися туди і назад можна буде за $213. Найдешевший квиток дозволяє безкоштовно провести 9 кілограмів багажу. Виліти з Одеси та з Тель-Авіва відбуватимуться у середу о 17:20 та о 13:45 відповідно. Нагадаю, що зараз маршрутом Одеса-Тель-Авів двічі на тиждень літає інший український авіаперевізник МАУ. Але ціна на його послуги дещо вища, ніж пропонує SkyUp.